Дня в день гідно виконують поставлені державні завдання і постійно доводять свою професійність на ділі. Приклади відваги та рішучості кожного з них, виявлені під час виконання службових обов'язків, свідчать про те, що у нашому строю об'єднані сильні духом, загартовані часом і випробуванням люди. У нас прекрасний колектив, і ми впевнено працюємо при виконанні своїх завдань. Крім того, ми постійно працюємо над оновленням матеріально-технічної бази наших підрозділів. І дякуючи керівництву Державної служби з надзвичайних ситуацій, дякуючи керівництву обласної державної адміністрації, обласної ради і в цілому всьому депутатському корпусу, стан справ з технікою, з обладнанням, з озброєнням за останні роки значно покращився.